Півчий дрозд. Півчий дрозд. На калині сидить. А то ще на цю калину сідали і чорні дрозди. Річка, Нивка. Це така вона. Село Петропавлівська Борщагівка. Березка.
Ряквы, а вдали там ЖК Счастливый. Ставок. И це така дубова. Кряквы. Лінія мережа оце високовольтна і тут і так шелестить. Напруга, тут добрі люди повісили видувальниці і синиці та інші птахи. Кормляться. Їдять. Всі дубові, всі дерева всі помітили, щоб їх не вирубували, мабуть. Всі мають номери. Всі мають номери. Я в цій дубраві, а там сирена міліцейська, мабуть, поліцейська. А може пожар, не знаю, гудить. Білок не бачу, то де вони попрятались. То вони в цьому дубраві. Опа. Обстрілили. Знімаю окуня.
полює на матис. Плювала. А, плювала, збилася. Ні, тут вже. Гарне. Опа, таке. Оце на метрополі. Ось така рибка. Ось така рибка. Зловилася. На матерях.